Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні говоритимемо про новий проєкт на тему садівництва, який реалізують у Дніпрі. У нас в гостях Надія Коваль та Іва Найденко, співзасновниці громадської організації «Ксі Простір» та співорганізаторки проєкту «Український сад». Вітаю вас, пані. Вітаємо. Розкажіть, будь ласка, що це за проєкт, для кого він, що ми маємо про нього знати? Все цікаво. «Український сад» – це такий більш довготривалий проєкт, який ми ініціювали. І зараз ми реалізуємо лише перший крок, перший етап, який називається «Сади мрії». Він більш такий соціально-дослідницький, і він орієнтований на віднайдення нових сенсів про майбутнє, і роботи з внутрішньо переміщеними особами в Дніпрі, і не тільки. І нам здалося, що тема саду у такі складні часи, вона досить актуальна, тому що вона дуже дотична до теми дому, але вона не така ретравматизуюча, що дуже важливо, якщо ми говоримо про внутрішньо переміщених осіб і людей, які пережили важкі моменти в житті і травмовані. Так, проєкт саме буде складатися, от ця початковий етап, у нас дві частини заплановано вже на цей місяць. Перша частина – це буде дослідження, саме ми будемо робити опитування з мешканцями Дніпра у такому цікавому форматі глибинних інтерв'ю. Це означає, що ми будемо спілкуватися з людиною про, можливо, якісь спогади про садівництво, чи їх досвід садівництва, чи що вони пам'ятають. І далі, можливо, трохи поговорити про мрії на майбутнє і як вони уявляють собі цей сад мрії і через цю алюзію саду в цілому помріяти і надати людям таку надію на майбутнє, що дійсно все ще попереду, і ми будемо взрощувати наші ростки, і Україна ще буде розквітати. І далі, після того, як ми проведемо це дослідження, ми будемо робити саме висадку рослин. Це буде проходити разом зі спільнотою внутрішньопереміщених осіб у Дніпрі. Ми запартнерилися з одним шелтером, і нам особливо важливо було саме з цими людьми попрацювати, тому що вони переїхали, і деякі, можливо, втратили свій дім, і багато хто не очікував, що залишиться в цьому шелтері. Думали, що будуть там буквально на місяць-два, і вже більше року знаходяться. І ми спілкувалися з ними, і деякі вже починали навіть якісь практики із садівництва, і їм це цікаво. І це дійсно якось заспокоює, є в цьому терапевтична практика. І можна піклуватися про землю, яка поряд з тобою, і таким чином відчувати себе більше як вдома. Тобто можна сказати, що ідея виникла на фоні війни, так, і цих подій, які відбуваються з нашим народом? Чи була мета інша цього проєкту? Ну, перший етап – так. І саме тому ми зробили на цьому акцент, тому що образ саду, він такий досить символічний, і він відсилає нас до образу відновлення після смерті, після образу зими, як образу загибелі, коли все живе вмирає, а потім відроджується знову навесні. Але насправді, так як ми говоримо, що це довготривалий проєкт, ми раніше хотіли працювати з темою саду, рослин, стереотипів, які з ними пов'язані, тому що це досить така дивна обхідна тема, і багато стереотипів існує у нашому суспільстві, багато з них пов'язані з радянським минулим, і
взагалі складними часами в житті України. І наш проєкт також націлений на те, щоб досліджувати, як ці сенси змінювались впродовж історії, як це відображалося на нашій культурі, на нашому способі життя, як ми це можемо змінити і покращити не тільки в приватному секторі чи сільській місцевості на особистісному рівні, а й на рівні міста, наприклад. Тобто, як я розумію, що у вашому проєкті є кілька так фахівців, в тому числі і психологи, так, які будуть працювати і досліджувати ці ситуації у людей? У нас ми долучаємо до кожного з етапів проєкту експертів, які дотичні і саме до якогось вектору з цього великого проєкту. Наприклад, в цьому проєкті ми долучаємо спеціалістів з садівництва саме для того, щоб більш кваліфіковано допомогти внутрішньо переміщеним особам, але і консультуємося з соціологами при проведенні дослідницького етапу. У вас зараз велика команда, скільки вас там працює над першою частиною саме проєкту? Менше 10 людей. Якщо брати до уваги садівників, тому не дуже велика команда. А це яка площа? Як це практично виглядатиме? Де це буде? Так, у нас, те, що я казала, що перший етап з дослідженням, ми будемо фізично знаходитися в просторі, який ми орендували приміщення, таке дещо цікаве і незвичне для нас. На лівому березі, на вулиці Калинова, є такий перехід. Ми вирішили саме в переході знаходитись для питань безпеки, тому що якщо буде повітряна тривога, щоб люди відчували себе безпечно, і можна приходити і проходити власне опитування разом з нами. Ось це буде перша локація. І не тільки опитування, так. Я зараз про локацію договорю. І друга – це саме з цим шелтером. Ми будемо розказувати це детальніше, поки що ми не публікуємо саме адресу для безпеки осіб, які там знаходяться. Тобто буде дві локації. І те, що Іва сказала щодо цікавинок, які ще можна зробити під час опитування, що у нас буде такий формат, називається plant swap англійською мовою, який ми, можливо, так запозичили. Це обмін рослинами. Можна принести свою рослинку, яку, можливо, у вас їх багато, чи ви хочете з кимось поділитися, і обмінятися з іншими і взяти іншу рослинку. Або навіть можна обмінюватися насінням чи якимись паростками, тобто у нас будуть такі полички, де можна буде це робити. І ще ми підготували таку невеличку брошуру-книжечку, де теж про садівництво, невеличкі лайфхаки, про садівництво в історії української культури, про актуальність теми і чому взагалі рослини так важливі для нас. Це ми теж поділимося. І додатково будемо робити відео в соціальних мережах, в Ютубі, в TikTok, в Інстаграмі, можливо, ще теж про садівництво. Тож буде багато різних таких етапів і інтерактивних теж активностей. Я думаю, це дуже цікаво буде дніпрянам. Вони долучаються, якось дізнаються про вас і беруть участь у вашому проєкті? Ми ще не розпочали етап опитування, але там така локація, там досить сильний транзит людей, і їм цікаво, що коли щось змінюється там, якщо вони кожного дня там ходять, то це привертає їх увагу. В принципі, навіть якщо ви не хочете обмінюватися рослинами, як мінімум можна прийти поговорити. Ця фраза «глибині інтерв'ю» вона досить лякаюча, можливо, для деяких, але насправді це просто такий більш вільний формат, коли немає чітких питань, є більш тезові, і ми будемо підлаштовуватися перед людину, з якою ми будемо говорити. Угу. Ось. Це більше як діалог такий. Розуміла. А що вам, як ви вважаєте, на вашу думку, що потрібно для успішної реалізації цього проєкту? Ми зараз говоримо про першу частину, бо він у вас масштабний, великий. Для першої частини. Я думаю, що для першої частини успішним буде, якщо ми зрозуміємо, в який бік далі рухатись.
тому що тема досить об'ємна і складно сказати, куди вона нас може вивести в такі складні часи. І, можливо, ми розширимо перший етап, можливо, ми підемо іншим шляхом. І так ми говоримо, що це лише такий початок, який дає поштовх. Я думаю, якщо ми надихнемо якихось людей почати або продовжити займатися садівництвом, ми говоримо про це в широкому сенсі. Може бути у вас сад, буквально пару горщиків на підвіконні чи на балконі, чи є такий цікавий формат саду банці, це така закрита система, там, де можна посадити мох і різні рослини, або більші формати, якщо у вас є якась ділянка, або ви можете з сусідами зробити щось біля свого під'їзду, або є ще такі цікавий формат, коли беруть занедбані ділянки і там просто саджають рослини, овочі, квіти і вирощують, ну, такий, якби, можливо, не узгоджуючи навіть ні з ким. Сквот такий садок. Сквот, я не знаю, наскільки аудиторія знайома з поняттям сквотингу, але це такий більш, можливо, ризиковий варіант. А ще є цікава штука, і у нас про це є в книжці, називається сід-бомбінг. Це значить, що можна зробити такі бомбочки, але безпечні, з насінням, з ґрунтом, з компостом, і потім їх просто розповсюджувати по місту з насіннями квіт, наприклад, і таким чином просто збагачувати і робити місто більш зеленим. Супер. А є вже якесь бачення, коли це, які часові проміжки це буде реалізовано, коли вже люди зможуть долучатись до вас, як вас знаходити, до вас приходити? Вже на цьому тижні, так. У вас є якийсь дата, конкретний день, час, місце? Я думаю, що ми розпочнемо вже завтра точно. Угу. Так. Так, ми розпочинаємо, і потім в соцмережах можна буде дивитися конкретно час і дати, коли ми будемо знаходитись. Просто ми розпочнемо спочатку з людьми, які там вже є, з місцевими мешканцями, почнемо проводити інтерв'ю, і потім, можливо, навіть у форматі таких подій, івентів будемо запрошувати, наприклад, на обмін рослинами і додатково на спілкування з нами про садівництво. Тобто слідкуйте за соцмережами «Ксі-простір», і ми опублікуємо всю інформацію. Так, ми додамо цю інформацію у нас на сайті, на YouTube-каналі. Цікаво дізнатися, звісно, про ваші подальші плани щодо проєкту. Які вони будуть? Ми планували ще етап, коли ми зможемо ділитися досвідом і сприймати досвід з інших країн. І це дуже важливо в цей етап нашої історії. І ми, звісно, розуміємо, що не все те, що є за кордоном, можна ефективно імплементувати в Україну, в український контекст. І тому треба буде обговорювати це зі спеціалістами, з садівництва, з урбаністики, з екології. І так у нас з цим пов'язані наступні етапи, а також з зв'язками садівництва і культури, і історії, тому що є серйозний запит на цю саморефлексію щодо української історії і як історія впливала на наше життя, на наш побут, чому ми живемо так, як ми живемо зараз, і що ми можемо змінити, і як ефективно це зробити. Так, у нас вже є міжнародні партнери і деякі напрацювання на продовження проєкту, плюс ми будемо продовжувати шукати фінансування, і цю частину проєкту профінансувала фонд «Ізоляція» за програмою «Зміна 2.0» від Європейського Союзу, і ми за це їм дуже вдячні. От, і далі ми будемо дивитися, наприклад, є такі формати, як публічні сади, і як це можна робити, чи можемо ми зробити щось подібне в Дніпрі, які практики на міському рівні ми можемо впроваджувати. Ось такими подальшими темами ми хочемо працювати і продовжувати змінювати наше місто і країну в цілому.
Це чудова ініціатива, чудова ідея. Ми вам дуже вдячні за таку ініціативу, бо як вона корисна буде як і для місцевих мешканців, так і дійсно для внутрішньопереміщених осіб, яких дуже зараз багато і у кожного різний психічний стан. Так, я дуже хотіла попросити глядачів, які зараз дивляться, бути більш чутливими і емпатичними до внутрішньопереміщених осіб. І я розумію, що це досить складно бути солідарними, якщо ви раніше ніколи не були біженцем або міняли своє місце життя так вимушено. Але ми зіткнулися з такою серйозною проблемою, що цим людям навіть складно отримувати іноді допомогу, тому що вони очікують на агресію, тому що вони взагалі тут знаходяться. І тому з цим треба бути дуже обережним і слідкувати за тим, що ви кажете, як ви кажете, як ви відноситесь до цих людей. Дуже прошу вас. Так, і ми вас дуже просимо. Нагадую, що сьогодні ми говорили про новий проєкт на тему садівництва, який реалізують у Дніпрі від громадської організації «XC Простір» та їх співорганізаторок. Це Надія Коваль та Іва Найденко. Дякую вам дуже і бажаємо успіхів на швидшій реалізації вашого проєкту. З вами була Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».